Олександр Пав'янко, почесний консул Латвії в Україні. Доброго дня. Зустрічаємося у Слов'янську після оголошення президента Латвії вашого награждення Христом визнання. Для вас що це означає особисто? Перш за все, я хочу поздравити народ Латвії. У нас 4 травня свята. У нас, я так кажу, що народ Латвії, я є невелика частина Латвії, представник Латвії. На ваше запитання, що це для мене, от це слова не патетики, а від щирого серця хочу бути вдячним. Це не моя особиста заслуга, розумієте? Це плід моєї команди, плід довіри нашого посла, нашого президента, президента Латвії, які довіряють, і ми виконуємо від щирого серця, порядно, ті возложені обов'язки, які ми на себе взяли, підтримувати народ України. Тому та нагорода для мене велика честь і відповідальність. Ми знаходимося у Слов'янську, і повномасштабна війна триває вже третій рік, повномасштабна війна. Лінія фронту отсюди лише 20-30 кілометрів. Тож обстрілюють, тож Слов'янськ, буквально щодня. Ситуація складна, важка. Як ця ситуація вплинула на ваше життя? До війни не привикають, якщо хтось думає. Ми іноді спілкуємося, нам кажуть, вам гарно, ви вже привикли до болі, до розрушень, до руйнування. Люди не привикають. От ми зараз з вами спілкуємося, а мій досвід вже прильот ще стільки ще був. Вчора було 6 прильотів, є руйнування, є те, що приносить війна. Тому, ну, скажімо, ми боїмося. От. Переживаємо, але на тому і громадяни України, щоб в трудний період підтримувати наших співгромадян. Якщо хтось один буде, тому дуже тяжко. А як нас громада, якщо ми є друзі своєї держави, своїм громадянам, співмешканцям нашого міста, то хай нам буде трошки краще і легше. Очікуємо миру. Наскільки великий вплив латвійської допомоги на Україну? Я дивуюсь, від щиро серця, дивуюсь, як маленька держава, але серйозна допомога, дуже серйозна. Я не знаю, його в цифрах не оцінить. Розумієте, є, можна багато, але через якісь потуги такі, а є скільки можуть, но від щиро серця, то це про Латвію. Насправді війна триває вже 10 рік. Це було 10 рік тому назад, коли вона почалась вже здесь, в Слов'янську, були бої за Слов'янськ. І за ці роки ви втратили троїх синовей. Тоже. Як через цю війну, яку почала Росія. Це дуже особиста трагедія тоже для вашої сім'ї. Да, я нікому не бажаю, от, щоб загинули близькі люди, так тим більш діти. У мене гарні, слухняні, от, дорослі діти. Так склалося, що в перший раз ще люди стрілково розстріляли моїх дітей. От, і третій син, який загинув, він підтримував війська, їздили на допомогу. Допомагали тому, чому потребували, з допомогою латвійців. І ми їздили там, мої три сина і три друга їхні. І був прильот, і один загинув. Загинув син, він тут його, якщо буде можливість, оце і тут є на фото. Ну, це велика трагедія, дуже велика, непоправима трагедія. От, ну, я черпаю сили в своїй сім'ї, в мене ще є 5 дітей, які підтримують, дружина. Ми живемо. Я казав так, що якщо нам
недругам нашим захотіло зробити больно, то вони зробили. А якщо похитить нашу віру, то цього не вийшло. Ми твердо стоїмо на своєму, ми служимо людям. Ви вже сказали, 4 травня Латвія визначає день відновлення незалежності Латвійської Республіки. Що для вас, як почесного консула Латвії в Україні, але водночас, як для українця, означає цей день, як і, може, відображення він встроює для вас? Ви знаєте, воля завжди є гарна річ. Любого людину, навіть якщо це тварина, і то, як виходить на волю, то для неї це велике щастя. Да, він може більш-менш ще голодний або холодний, там якісь справи, але воля за все, перш за все. Це чудове таке і поняття, і особистість, таке чувство таке, от воля. Тому багато людей загинуло за волю і в Україні, і в Латвії. Побажать народу Латвії, бережіть мир в своїй державі. Бережіть цю волю, бережіть незалежність, бережіть від смути, від війни, від недругів. Дуже вдячний, що знайомий з Латвії і маю таку честь представляти Латвію, бувати в Латвії. Така моя думка. Я за волю, за свободу. Почесний консул Латвії в Україні, в Луганській та Донецькій області, Олександр Павленко, вам дуже дякую за ваш час. Я вам дуже дякую за довіру. Хай живе Латвія, слава Україні, слава Богу. Хай мир буде і злагода в наших містах, селах, серцях, душах, в державах. Хай квітне Латвія. Дякую.